12 ворожих обстрілів зафіксовано попередньої доби на сході. Бойовики відкривали вогонь із кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Найактивніше били по Мар'їнці та Лебединському. Опорний пункт армійців біля Щастя окупанти напередодні штурмували протягом 3 годин. Втрат серед особового складу об'єднаних сил немає. За даними розвідки, 3 бойовиків знищено та 2 поранено. Напередодні на лінії розмежування приїхала посол США в Україні Марія Йованович. Де вона побувала і про що розпитувала місцевих, розкаже Ірина Баглай. Пункт пропуску – Станиця Луганська. Щодня лінію зіткнення тут перетинають понад 10 тисяч людей. Він єдиний на всю область і лише пішохідний. Хоча спроби відремонтувати міст і пустити автомобілі українська влада не полишає з 2016 року. У травні 16-го року, порушуючи мінські домовленості, представники окупованої влади перейшли через річку Сіверський Донец і встановили свої фортифікаційні споруди. У зв'язку з цим українська влада не має доступу до мосту. Для гарантування тиші необхідно розвести війська. І хоча тут вже 2 роки, як немає тривалих боїв, раз на тиждень бойовики вдаються до провокацій, прострілюють територію і цим зривають розведення. Але найстрашніше для мирних людей, які проходять 2 кілометри пішки на прицілі, щоб перетнути лінію розмежування – нелюдські умови. Міст не пристосований для переміщення людей з обмеженими можливостями, і це вражає найбільше посла. Я щойно бачила, як старшу жінку привезли через пункт пропуску у візку, а їм ще там треба спуститися сходами та піднятися. Моїй мамі 90 років, я просто не можу уявити, що вона мусила б пережити або пройти такий шлях. Посол просить лишити її наодинці із людьми. До місцевих жителів вона йде з питанням, чим допомогти. І відповідь її вражає. Очікувала, що вони звернуться зі своїми невеличкими проханнями, але усі вони казали, треба припинити війну. Дипломатичний рецепт у посла один. Для успішних переговорів потрібний партнер, який готовий йти на зустріч – це Росія. На КПВВ чергують представники міжнародних організацій, допомагають вирішувати юридичні питання, наприклад, з виплатою пенсій. Від вересня, коли Верховний суд визнав незаконним не виплати пенсії таким людям, головне завдання тепер – домогтися виконання судових рішень. Суд сказал, что пенсию человеку нужно выплатить. К сожалению, нет гарантии, что человек получит свою выплату и всю задолженность, которая скапливается иногда от нескольких месяцев до нескольких лет. Это крышу как сносило. Это ж лифтное хозяйство, на мне тоже пришлось. Это вход. Это центральный вход. Это центральный вход. Это прямо вот. Они знали, что дело это больница. Дело в том, что с горы прекрасно видно. Місцеві лікарі показують, як в 2014 році бойовики накрили з мінометів їхню будівлю. За кілька років її вдалося відремонтувати. Допоміг Червоний Хрест. Гранти від міжнародної організації, що фінансується з бюджету США, дали можливість розпочати свою справу і тим, хто лишився за робітку. Відкрити контрольно-пропускний пункт «Золотей», дати можливість відремонтувати місто у Станиці Луганській – це перше, що потрібно зробити для людей. Після завершення поїздки сказала посол США. І представник Вашингтону наполягатиме під час переговорів на мирному врегулюванні конфлікту на Донбасі. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк із Луганської області, телеканал «Інтер».